вечір. Ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Зі мною у студії політтехнолог Катерина Одарченко та політолог Андрій Золотарьов. Добрий вечір. Вітаю вас. Протягом цієї години говоримо про таке. Третина бюджету на армію та мобілізація. Альтернативу формулі Штайнмайєра озвучив міністр Пристайко. 10 днів на роздуми. Нацкорпус висунув ультиматум Зеленському. Трамп вимагає від Ердогана припинити вогонь у Сирії. США тисне санкціями. Завершилась зустріч тристоронньої контактної групи в Мінську з врегулювання ситуації на сході України. Під час зустрічі ТКГ мала визначити можливості для розведення сил на Донбасі. Це питання винесли на обговорення через те, що сторони не змогли самостійно домовитися щодо процесу. Проте сьогодні теж не дійшли згоди. Наступне засідання у Мінську заплановане на 29 жовтня. Третина бюджету на армію та мобілізацію. Таку альтернативну формулі Штайнмайєра запропонував міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Про це він заявив журналістам після засідання Комітету закордонних справ Європарламенту. За його словами, це болючий компроміс. Але такий варіант дозволить Україні утримувати процес відновлення суверенітету над тимчасово окупованими територіями. Якщо для народу це прийнятна ціна, ми це робимо. Якщо ні, ми маємо знати, наприклад, я говорив, вже звертався до наших депутатів, якщо вони серйозно до цього ставляться, тоді ми забираємо третину нашого бюджету із пенсій, зарплат, медичне страхування, переводимо це в мобілізацію в нашу армію і намагаємося захистити себе без мирного процесу. Ці опції всі перед українським народом, але уряд має обов'язок вибрати і запропонувати найкраще з цих рішень. Ми почули зараз. 10 днів стільки часу дав президенту Володимиру Зеленському Андрій Білецький на те, щоб Україна відмовилась від розведення військ на Донбасі. Такий ультиматум главі держави лідер Нацкорпусу висунув під час маршу «Ні капітуляції». Крім того, у штабі опору капітуляції вимагають не вводити особливого статусу для ЛДНР, відмовитись від амністії для сепаратистів та не відводити війська від лінії розмежування. Якщо влада десь буде відводити, то я можу відповідально дати слово всім, що сотні і тисячі добровольців зайдуть на будь-яку розведену територію. І будуть утримувати там наші землі. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Ще раз добрий вечір. Ми почули, що зараз тривають тристоронні переговори. І скажіть, будь ласка, все ж таки, на вашу думку, з чим зв'язані оці самі непорозуміння? Чому затягується процес? Ну, дивіться, взагалі таке враження, що ніхто не бачив мінських домовленостей 2. Да? Ну, тобто, коли лунають заяви Білецького, коли лунають заяви, скажімо так, опозиційних політичних сил до Зеленського, да? Тобто нинішній процес, він подається як тотальна зрада. Хоча, по суті, в мінських домовленостях 2, які були підписані, абсолютно чітко прописано, що після розведення військ проводяться вибори, да, і, відповідно, ми маємо внести зміни до Конституції, що стосується ну, певного особливого статусу. Тут виникають питання, що буде цим особливим статусом, да, які деталі, відповідно, там запропонують, але тим паче, ну, як на мене, первинно ці умови, ну, не були надто хорошими, але вони були відомими всім, і в цілому навіть оригінал «Мінських домовленостей 2» можна зараз з легкістю скачати в інтернеті. Відтоді формула Штайнмайєра, да, так звана, яка трошки змінює порядок, да, введення власне цих мінських домовленостей, що є, що є природнім, тому що, по суті, мінські домовленості, якщо я не помиляюся, казали, що від моменту підписання з 00 годин протягом 15 днів мають відбутися перші кроки. Да? Ну, вони ж не відбулися протягом 15 днів, тому актуалізація цих домовленостей і дорожньої карти
стандарти їх виконання природньо, ну, власне, зараз відбувається. Да, ці процеси в дечому Україна ну, подає з позиції слабого, з позиції ну, не суб'єкту, а об'єкту перемовин. Ну, але чекайте, ну, давайте будемо відвертими. За цей період і при Порошенкові, ну, і зараз там політика уряду і політика ну, ключових осіб в державі не формувала сильну економічну політику, не формувала нові торгові союзи, не формувала, ну, скажімо так, дипломатію, що забезпечується також грошима. Що робила Росія весь цей період? Тобто вони формували лобі Північного потоку, вони формували лобі ну, більш м'яких санкцій, що стосуються долі російського капіталу в європейському капіталі. Абсолютно, да. І тому сьогоднішній наслідок не досить вигідної позиції для України є природнім. І наостанок я дуже раджу всім ознайомитися з дослідженнями рейтингу з приводу громадського сприйняття сценарії вирішення проблеми Донбасу, там вони про що свідчать? Про те, що люди не розуміють деталей ні введення миротворців, ні замороження конфлікту, ні автономії. Да? Тому електоральна думка абсолютно, ну, скажімо так, різна да, по різним питанням, бо миру хоче більшість. Але якою ціною, скажімо так, тут людям потрібно пояснювати. І це теж завдання, до речі, Пристайка і президента, як ну, керівника і зовнішньої політики України, пояснювати в деталях людям, чому саме цей сценарій, а не інший, є кращим для України. Ну, можливо, ще поговоримо про це дослідження. Будь ласка, ну, собственно, вашу думку почути з цього приводу. Пристайка політкоректно попытался объяснить, что государство банкрот, вести войну не может. Тем более, знаете, есть арифметика войны. Ну, 5 лет тому назад Порошенко подписывал Минск-1, Минск-2 после тяжелейших военных поражений. И Минск-1, ну, собственно, обвал всего Южного крыла фронта. Ну, сепаратисты могли идти настолько далеко, насколько бы захотели. И это была реальность. И да, с точки зрения логики, выиграть время и не потерять лицо, он поступил верно. И язык не повернется его за это осуждать. Но Международная то, то він заздалегідь знав, що він це не буде виконувати. Да, не буде виконувати. Но большая політика – это не політика Вінницького базара, где кинуть, ну, как говорится, без лиха и жизнь плоха. Каждый ход записывается, и все прекрасно все помнят. И здесь, конечно, мы спустя 5 лет такое наследство, которое наставил Зеленскому, Зеленский оказывается на шпагате. В этой ситуации пойти в отказ, как того требует белый вождь Белецкий, ну, завтра Путин заявит о том, что проблема не в Москве, а проблема в Киеве. С последующим демонтажом санкций. Ну, если відверто кажучи, то мы зараз це и с вами все наблюдаем. Да. Ну, так к этому готовы. То есть, вот, в чем можно, Путин может трижды не нравиться, но у него есть стратегия. И он эту стратегию последовательно реализует. У нас было 5 лет. За эти 5 лет, ну, логика была, по идее, в 2015 году вот, выиграть время, восстановить экономику, поднять армию. Ну, нам рассказывали, что у нас самая сильная в Европе армия. Но армия с бюджетом, военным бюджетом в 4 миллиарда долларов, априори не может быть сильной и конкурентоспособной. Способной защититься. Ну, скажите, у нас есть авиация? А что такое наши добровольцы? Пусть хоть они десятками тысяч на фронт пойдут без авиации. Без современной авиации. Это пушечное мясо. Это фарш. Авиация, ну, что такое на 300-500 единиц современных боевых машин? То, что у нас, извините, в 2014 году по гражданским GPS-навигаторам пилоты летали. Это, ну, ни в какие ворота. Можем мы себе позволить перевооружение ВВС Украины? Нет. Для того, чтобы о чем-то говорить, ну, хотя бы надо было выйти на показатели ВВП 200-300 миллиардов, и оборонный бюджет 10-15 миллиардов, тогда можно было о чем-то говорить. А так, конечно, все ну, такие многолюдные митинги, их хорошо проводить у ворот военкоматов. Тобто, зараз можно провести аналогию
з тим самим, що Петро Олексійович підписав там Мінськ-1, і з тим, що зараз, наприклад, каже Пристайко. Ми зараз там на одну третину піднімемо бюджет військовий, ми зараз ще зробимо щось, але ж заздалегідь знає, що все цього не буде і неможливо зробити. Всі вже забули, тому що коли Совєтський Союз в ході афганської війни, плюс, пам'ятаєте Рейгана, «Звездні війни», розкрутив воєнний бюджет до 8%, 8% бюджету на войну, экономически надломился. А посмотрите, сколько у нас закладывается. Ну, нас законы экономики не обманешь. Ну, и тем паче, если вот підтримати Андрія, ну, дивіться, є якісь природні галузі економіки, які можна було б гармонійно розвивати, розвиваючи армію. Ну, припустимо, виробництво військової техніки. Чи, ну, от у нас в Україні навіть немає потужного, ну, є там вінницьке виробництво боєприпасів, патронів, да? Але потужного виробництва патронів у нас в Україні немає. Це дуже просте виробництво. І ми імпортуємо, от я, ну, є офіційним власником зброї, я купую ці патрони, і я знаю, що хороші патрони – це патрони з Румунії. Ну, тобто, чеські, румунські, да, ну, і зброя, до речі, теж там чеська, вона більш якісна. Тобто, природньо… Ви маєте на увазі полювальний магазин? Ну, для полювання, звісно. Я спортивною стрільбою займаюся, але, ну, є люди, які ще полюванням займаються, і є безпосередньо, ну, якби ті боєприпаси, які йдуть на фронт. І на фронт також часто йдуть імпортні боєприпаси. Ну, чи не логічно тоді, розвиваючи економіку, вкладати, відповідно, ресурси в наш оборонний сектор, в оборонні підприємства. Власне, тому що це абсолютно, це експортний, ну, експортний потенціал. Можна їх будувати за стандартами НАТО, ну, що є частиною інтеграції, якщо ми говоримо про інтеграцію в НАТО. І це та сфера економіки, яка, ну, є абсолютно зрозумілою, коли армія робить велике державне замовлення. В цього завода є, ну, є робота. Чомусь такої стратегії от розвитку військової промисловості, як приватної, так і державної, немає. Хоча це було б абсолютно природньо і частиною, відповідно, розвитку і підтримки армії, і розвитку внутрішньої економіки. Ну, ви знаєте, зараз ми всі можемо спостерігати, коли уряд робить якісь заяви, але ж не пояснює, за рахунок чого. Та? Тобто зараз на одну третину, каже, ми збільшимо військовий бюджет, але ж не каже, за рахунок чого чи когось. Так? Зараз на цьому тижні буде обговорюватися проєкт бюджету, буде запитання до самого уряду, а всі ми знаємо, що на, ну, тут вже зима скоро, і нам треба якось опалювальний сезон пережити всім нам. Більш того, всі ще кажуть про те, що буде зменшуватися субсидії. Чи не за рахунок нас з вами він збирається, ну, якщо воно так і є, наприклад, будуть різати по-живому. Повеличити цей бюджет, розумієте? Будуть різати по-живому. Я от не зрозумів, за рахунок чого? Смотрите, от в чому, я не економіст, тобто економісти, вони аналізують цифри. Я аналізую висказування Гончарука, представителя його команди. От у них, ну, є теж, наряду з Вінницькою школою політики, є Вінницька школа економіки, ну, яку ми бачили в виконанні Володимира Борисовича. Принципиально ничего не поменялось. То есть снова думают о том, где бы нам еще, как бы нам еще одолжить денег, а не о том, как нам их заработать. Как, потому что если не думать о том, как их заработать, то чего хочет МВФ? Чтобы Украина была платежеспособным должником. Чтобы Украина платила по счетам. А что тогда остается? Тогда остается резать по-живому, сокращать то, что можно сократить. Прежде всего, социальные расходы, те же субсидии. Те же расходы на медицину и образование. И это неизбежно. Ну, опять же, экономику не обманешь. И здесь, ну, я не знаю, когда Гончарук катался на самокате по коридорам Кабмина, у меня закрались сомнения. Ну, после его субботнего бенефиса на концерте у Сакиры Перуна, ну, окончательно расставлены точки над «и». Ну, человек, либо он зиц, либо он профнепригоден. Ну, двух мнений быть не может. Поэтому экономического чуда от этого молодого человека ждать не приходится. То есть он будет говорить абсолютно правильные вещи, но реализовать их он не в состоянии. А значит, мы снова будем двигаться по тем же маячкам, которые нам выставили наши кредиторы. Ну, знову ж таки, я ще хочу сказати, що Петро Олексійович підписував саме ці документи, яких він не
мав і одразу знав, що він не буде виконувати. Далі ми бачимо, скажімо так, продовження його справи. Люди заявляють, про це кажуть, пишуть, але ж вони знають, що або це неможливо зробити, або, ну, скажімо так... Ну, можна назвати правительство Гончарука як комісія по предпродажній підготовці України. Продати землю, продати енергетику, ну, продати останні стратегічні підприємства. Ну, будемо називати речі своїми іменами. А что, по сути, где еще взять деньги? Больше ничего. Ну, дивіться, абсолютно Андрій тут правий, тому що якщо немає сильного внутрішнього управління, а з чого воно народжується? Воно народжується з інституцій. Ну, припустимо, чому є сильне управління в Німеччині? Там є стійкі політичні партії, які існують ну, десятками років, да, поколіннями, і вони формують професіоналів всередині, в тому числі, свого середовища. Ну, припустимо, Ангела Меркель до того, як стати канцлером, ну, в цілому півжиття була партійцем, християн-демократом. Вона, по суті, ну, абсолютно чітко пройшла оці сходинки, да, політичної кар'єри. Да. Коли з'являються просто ситуативний колектив людей, які добре виступають. Да? Ну, дійсно, давайте будемо відвертими. Більшість там урядовців, вони чим краще за минулих. Тому що, ну, умовно, там Оржель краще виступає, ніж Насалик. Да? Але насправді вони ж не мають дорожніх карт реалізації. Повірте, от в мене є досвід ну, участі в стратегічних сесіях, робочих групах, перейти від красивих розмов і навіть книжкових концепцій до чіткої дорожньої карти з забезпеченням, ну, на це здатні з усіх учасників ну, 10%. І зазвичай це ті якраз, хто погано виступає, да, але має відповідний досвід роботи. Тому, менше каже, більше робить. Абсолютно. І перша причина зовнішнього управління є в тому, що якщо немає компетенції внутрішньої, дійсно є компетенція або в Російської Федерації, або в західних партнерів. І їх інтереси скупити, припустимо, дешеву українську землю теж є природніми. Це хороший актив. Навіть коли сьогодні вони купують там за $700, а за 10 років ця земля буде вартувати $2000, $3000, а в Балтійських странах до $10000, то це дуже хороша інвестиція. В цілому навіть просто її купити, нічого не робити. Бо там вони беруть кошти під 1,5%, а у нас скільки? У нас менше 16% в принципі не можна взяти кошти, тому що це облікова ставка МБУ. І ми ще даємо більше повноважень НБУ в цій ситуації. Тобто, розуміючи, що цей орган і так має надповноваження, вони голосують закон про спліт, який дає надповноваження, знову ж таки, ну, по суті, машині, яка сама себе має контролювати, і гроші випускати, і банки контролювати. Ну, тобто, такий трошки оксиморон. І, як на мене, це все відбувається за відсутності дорожніх карт і, безумовно, компетенцій. Але те, що зовнішнє управління, воно в будь-якому випадку погане, ну, на це є приклад Монголії, на це є приклад Аргентини, багато світових прикладів. Шикарний примір, оскільки от, ну, Аргентина далеко, ну, мало хто знає, що в початку 20 века Аргентину називали американською Швейцарією. Уровень життя був на порядок вище, ніж в більшості європейських стран. І до середини 20 века ця страна кормила полмира. Знаменита тушенка «Второй фронт» в основному була з аргентинської говядини производилась. Что сейчас? Сейчас за последние 5 лет в войне между фермерами и латифундистами погибло более 700 человек. Это то, что нас ждет. Вот я бы рекомендовал... Это нас очікує, да, коли украинским журналистам прийнятий, да, собраться в такой пункт, съездить в Аргентину, и просто чтобы не, ну, как бы говорят, вот вы там сгущаете краски. Просто поехать туда и посмотреть собственными глазами, это было бы объективно. Но опыт Аргентины... Это то, наша перспектива на ближайшие 10-15 лет, если будет такие распродажи земли. Ви знаєте, я думаю, що на протязі нашої розмови ми все ж таки ще повернемось до земельних питань. Хочемо ми цього чи ні, тому що всі гості, коли сюди приходять, вони все ж таки це болюче питання, вони його задають при будь-яких обставинах. Але ж зараз давайте повернемось до трьохсторонньої цієї зустрічі, до мінських домовленостей. Зараз українська сторона зі свого боку каже, що ми ось згодні, але ж знову... свою мову виставляє. Вони кажуть, от хай в ЛДНР будуть розформовані повністю всі ці бойові
скажімо так, формування, угрупування, ось, і повністю буде тиша, тобто ніхто нічого там звідки стріляти не буде. Ну, наскільки це можливо? Як з нашого боку зараз ми можемо ставити такі умови і кому? Коли насправді у нас є Німеччина, Франція і Росія. Тобто, кому з цих трьох сторін ми можемо, скажімо так, ці умови висувати? Ну, от я уважно слухала виступи на сесії ООН 74-й, і в оригіналі там дуже чітко звучало і в промові Макрона, і в промові Трампа тези. Путін і Зеленський вже майже домовилися. Да? Тобто, і Макрон це все говорив ще в контексті його домовленостей з Путіним з приводу кліматичних угод. Ну, тобто він спочатку сказав, що є позитив у переговорах по кліматичним угодам. Я думаю, це теж не так просто з Росією там дійти до певної згоди. І про те, що Зеленський з Путіним от майже вже вийшли на домовленості. Та сама теза була у пана Трампа. Як на мене, це важливі маркери, тому що ці люди в своїх ключових промовах на світовій, по суті, одній з найголовніших заходів, де обговорюється безпека і приймаються резолюції. Ну, це не просто так. Друга історія, знову ж таки, економічна. Якщо Крим, це така інвестиція довгострокова, Керченський міст, вона теж економічно невигідна. Але це частина ідеологеми, яка в Росії, відповідно, пропагується. Вернувся в Руську гавань, і в цілому, я от сама з Херсону родом, я часто бувала в Криму. Ну, і давайте будемо відвертими, що ця російська ідеологема там, майже постійно культивувалася. Да? Найкращі університети там були російські і так далі, і так далі. Тобто це стратегічний проєкт. Абсолютно, так, абсолютно. І Донбас – інша історія, тому що це дорого і для Російської Федерації. Так, да, це фактор дестабілізації, але якщо ми будемо йти навіть за мінськими домовленостями, давайте будемо відвертими. Все рівно фактор дестабілізації залишиться. Да? А якщо певні представники з адміністрації президента, точно не пам'ятаю хто, але вони також говорили про сценарій замороження конфлікту і згадували Кіпр. На Кіпрі теж мені доводилося бувати, і там десятиліттями от є така якби сіра зона, де ніхто не живе. Да? Абсолютно, так. І в цілому цей люди ходять через кордон, але ненависть існує між двома частинами, да? Тобто цей соціальний фактор нікуди не навіть не ненависть, але негативне ставлення, скажімо так. Да? І частина людей вважає, що їх покинули, особливо в той період, коли в Греції було ж економічне зростання в певний момент. Це точно не той сценарій, який дозволить нам розвиватися. Тобто, якщо вони декларують ЄС і НАТО, а в цілому ця влада теж декларує ЄС і НАТО, да? Ми при замороженому конфлікті точно не зможемо туди вступити. А ці промови були. Зрозуміло. Але ж ви бачите, якщо навіть Зеленський домовився про щось з Путіним, з Трампом і з лідерами ЄС, є такий пан Білецький, який зараз дав 10 діб для того, щоб пан Зеленський відмінив цю формулу Штайнмайєра або зробив інші кроки, які би завадили цьому врегулюванню конфлікту. Чому так здається зараз? Логіку мушу всього виразив В'ятрович, другий адепт інтегрального націоналізму, це виразив так, що завжди пасіонарна меншість одвічних ницарів нав'яже власну волю більшості гречкосіїв і свінопасів. В этом качестве имеют в виду 73% украинцев, поддержавших Зеленского. Я, как преподававший студентам теорию государства и права, там один из постулатов. Ни одна частная организация не может ставить свои интересы и навязывать свою волю государству. Але ж зараз так і відбувається на цьому етапі. Поэтому здесь вопрос политической воли, жесткой воли самого Зеленского. У него есть беспрецедентный мандат доверия. Хорошо, если боитесь, поставьте вопрос и перед внешними партнерами о необходимости проведения референдума. Хотя бы выиграйте время. Не болтайтесь вот так между тем и этим. Это, в данной ситуации это худшая стратегия. Что делают Белецкий и Порошенко? По сути, один из бенефициаров Штайнмайер-Майдана.
Они загоняют Зеленского в такую глухую оборонительную позицию. Чем все это заканчивается? Ну, для Зеленского это может закончиться плохо. То есть сам по себе вот сейчас все вроде бы более-менее контролируемо. Да, там, ну, вчерашние акции, там же надо разделять было. Марш УПА, акция в поддержку Маркева и, собственно, вот этот Штайнмайер Майдан, не капитуляции. Но это только начало. И дальше оно пойдет по нарастающей. Я думаю, в окружении Зеленского достаточно разумных людей, которые прекрасно могут понять вот эту перспективу. Поэтому Зеленскому вот здесь тот момент, когда ему уже не удастся отсидеться в, ну, как бы, в позиции неопределенности. Здесь нужна очень четкая позиция. Вот, ну, у него была вот на пресс-конференции, он, в принципе, неплохо ее артикулировал. Но это частный случай. Это надо делать массированно и постоянно. Ну, знаєте, от ви тільки що почули, пані Катерину Удальченко, вона каже, завжди ті, хто менш за все балакає, більше щось робить, то краще виходить. Я до речі, зараз... не думаю, що це про Зеленського. Ну, тобто, його вся кампанія була... Ну, зрозуміло, він дуже класно виступає, дуже класна у нього пряма мова. Всі, ну, землю християнам, воду матросам. Да. Все це побачили, так, на справі ми бачимо інше. Ви знаєте, дуже багато гостей, які к нам приходять, вони також саме кажуть про те, що ось зараз буде залежати від волі президента. Я згоден, але ж згоден тільки в цьому, що окрім волі президента, все ж таки є закон України. Давайте, якщо ми не знаємо, що робити, то будемо робити по закону України. Як ви вважаєте, пане Катерино? Чи може президент дозволити собі робити по закону України, ну, в даному питанні? Ну, дивіться, якщо говорити про мінські домовленості, то все ж таки це певний алгоритм. Іншого алгоритму зараз, ну, немає, по суті. Були розмови ще про Будапештський меморандум і про повернення до цього документу як гарантії збереження нашої територіальної цілісності, коли ми взамін на відмову від ядерного потенціалу. Але, ну, чомусь ця ідея не була сприйнята і не артикулювалася нами на міжнародних майданчиках. Хоча, як на мене, ну, ця історія цілком могла б бути юридичною основою для перемовин. Але зараз ми бачимо нормандський формат, Мінськ і матрицю Мінська як виконання цих домовленостей. Ну, дивіться, по суті, якщо ми виконуємо Мінськ, то, ну, не можна сказати, що ми відмовляємося від територій. Ну, тобто ми повертаємо ці території з контролем над кордоном, але мінуси в тому, що, ну, там має бути присутня яка, питання, ну, якби до влади, яка автономія. Але вибори там абсолютно чітко, ну, прописано, що мають відбутися за українським законодавством під спостереженням ОБСЄ. Тому, ну, тут говорити про те, що це зрада і здача територій, ну, як на мене, не зовсім коректно, ну, в принципі, да, тому що тут немає здачі, ну, території, як такої. Ну, нашим західним партнерам, ви розумієте, що і представники НАТО, і ОБСЄ, і лідери західних країн, які зараз приймають участь в урегулюванні цього конфлікту, вони підтримали формулу Штайнмайера і Мінські домовленості. Вони самі відкрито кажуть, що зараз Україні потрібен мир будь-яким навіть шляхом. Але ж то, що зараз прописано, це дійсно не можна розглядати як здачу території або здачу національних інтересів. Але ж ми бачимо, що зараз є політичні сили, які на цьому спекулюють, і фактично, які раніше виходили на Майдан, на Євромайдан, і захищали наше європейське майбутнє країни, вони зараз виходять проти, скажімо так, наших західних партнерів, проти євроінтеграції. Ну, можна таким чином, як ви рахуєте? Они выходят, прежде всего, за интересы своих политических вождей, которые хотят взять реванш. Ведь Порошенко не весной так вообще ни с узким кругом не скрывал вот этого намерения. И им представилась такая возможность. Я говорил о том, что на самом деле никакой капитуляции в нормандском формате, в формуле Штайнмайера нет. Сам Штайнмайер достаточно четко и грамотно изложил. Если стороны не могут пойти навстречу друг другу большими шагами, то
эти шаги надо разбить. Так, на, да, да, да. Ну, вполне логично. Но пока реальные, скажем так, достижимые, ну, в нынешних условиях, ну, к чему мы можем прийти? Ни мира, ни войны. Снова, да, абсолютно верно, замораживание конфликта. Ну, дивіться, ми зараз вже не тільки ви, а дуже багато експертів кажуть про цей конфлікт Петра Олексійовича зараз, який відстоює свої інтереси з Зеленським, президентом України. Також кажуть, що на цьому полі ще і пан Аваков. До речі, нещодавно, наприклад, генеральний прокурор України Рябошапка, він, як це з'ясувалося, заморозив по відношенню Петру Олексійовичу карні справи. Що ви, ну, я немножко, при цьому, да, можете сказати? Чи, да, взагалі Петро Олексійович все ж таки то, що хотів, він отримав? По сути, да. Смотрите, ведь, ну, в чем была проблема команды Зеленского? Кстати, там наиболее адекватная часть – это как раз кварталовцы из окружения. Но не понимают другого, как я уже говорил, потому что в политике каждый ход записывается. Это на сцене вечернего квартала вам поаплодировали, ушли на эмоциональном подъеме, через день забыли, что было. А здесь каждый ход записывается. И был разговор с Трампом. Все прекрасно помним про нашего генерального прокурора. Но приходит наш генеральный прокурор и назначает своими заместителями тех лиц, которые решили дело Мэнафорт. Я думаю, демократы от этого любить Зеленского точно не будут при всех этих нюансах. Но и у Трампа осадочек останется. Фамилии этих персонажей он хорошо запомнил. Дальше больше. Дальше начинается очередная реформа Генеральной прокуратуры. Ну, простите, вроде бы Косько как раз занимался переаттестацией. Так, если ну, результат... Серьезные фигуры зараз зайшли. Більш да. того, навіть вот. Вимагалося, щоб ті, хто будуть призначатися, шли через процедуру. Там поставлен вопрос ребром. Либо идешь на переаттестацию, либо на выход с вещами вон. Результат: Донецкая, Львовская прокуратура, ни одного заявления на переаттестацию, но уже 80 вакансий есть. Зеленский поставил задачу к ноябрю дать результат работы правоохранительных органов. Ну, впереди еще, кстати, процесс века с Януковичем, продолжение в апелляционном суде. Кто будет поддерживать обвинения? Те военные прокуроры, которым сказали на выход, я уважаю Чумака безмерно, но когда он вызывает на собеседование людей, начинает интересоваться, откуда там цепочка или кто купил машину, люди прекрасно понимают, что они, ну, это демотивация. И в Генеральной прокуратуре, и в Военной прокуратуре работать, поверьте, не будут в этой ситуации. То есть целое звено в правоохранительной системе, по сути, выбито. Ну, вот такой конгениальной политикой. Ну, тут і справи Гладчуків, Свинарчуків, ну, про це ми навіть не говорили. Вони зараз заморожені. І, а хто процесуальне руководство буде осуществляти? Ну, вопрос відкритий. Ну, добре, давайте все ж таки. Ну, дивіться, про вплив Авакова. Давайте будемо відвертими. Аваков – людина з досвідом і в бізнесі, і в муніципальному управлінні впливі на харківську політику. І в партійному будівництві він довго з Юлією Тимошенко ж будував, так, по суті, партію. Він залишився б на посаді. І в державному управлінні, так. Плюс він має, ну, такий актив, вплив на правоохоронну систему. Да, в нього там забрали частину повноважень, але тим паче, ну, людина, яка з ним пов'язана безпосередньо роботою, є міністром інфраструктури, ну, що дозволяє аналізувати його вплив також на Міністерство інфраструктури і на ряд депутатів, які працювали раніше з ним, зараз є депутатами від «Слуги народу». Ну, така квота всередині «Слуги народу». І це, до речі, не найгірші депутати, а, ну, ті люди, які, ну, все ж таки мають певні знання. І я думаю, що частина політиків... Ну, певний досвід і певні знання з державного управління. Тому що це теж важливо. Хороша людина – це не професія. І, ну, тут говорити, як гравцям розцінювати, ну, історію на півроку, рік вперед, ну, тобто вони в цілому розуміють, що Аваков, скоріш за все, в політичній матриці України він залишиться. А чи залишаться, ну, там молоді реформатори в цій матриці після сплати тарифів людьми,
Ну, тут велике питання. І тому вони, знову ж таки, ну, малюють собі матрицю впливу без конфлікту з Аваковим. Це абсолютно, ну, логічна політична поведінка в нинішній ситуації. Друга історія з приводу справ. Ну, давайте будемо відвертими, що якби справа по Януковичу теж була настільки елементарною, ну, в тому числі в світовому контексті, тому що справи президентів і відмивання коштів, виведення цих коштів, якщо там є суть, ну, от, припустимо, по молдавським справам там таке було, то це розслідування і FBI, і міжнародних органів, які слідкують за money laundering, там, відмиванням грошей, розкраданням коштів міжнародних і так далі, і так далі. Ну, давайте будемо відвертими. Більшість людей з команди Януковича повигравали міжнародні суди з приводу себе. Ще й довели, що на них існує політичний тиск, і я не виключаю, що ще й отримали за рахунок політичного тиску собі громадянство, як мінімум, да, чи політичний притулок. Ну, Онищенка того самого, да, подивіться, ну, якби на його поведінку. Це значить, що суть справи або порушена по процедурі, або, ну, там суть якась, ну, притягнута за вуха. Я думаю, що з Гонтарем буде та сама історія, хоча вона, ну, дійсно там знищила банківську систему і так далі, і так далі. І це, знову ж таки, питання до чого? До компетенції людей, які займаються відповідними розслідуваннями, ну, про що говорив, власне, пан Андрій. Тобто все включається тоді, в компетенції. Знаєте, ну, навіть Юрій Луценко, колишній генеральний прокурор України, коли була порушена карна справа Олени Лукаш, він сказав, що так, дійсно, ми нічого не знайшли, ніяких доказів, ну, тобто матеріали всі ці не мають ніякого значення. Але ж зараз новий реформатор, новий генеральний прокурор України Рябошапка, він зараз заморожує карні справи 22, там, ільські, чи скільки, Петра Олексійовича Порошенка, і поновлює, визиває на допит Олену Лукаш. Тобто, знає при цьому так, що проти неї немає ніяких доказів. Тобто, можливо, навіть саме в цьому і є, скажімо так, простими словами, прикол Генеральної прокуратури чи прокуратури взагалі правоохоронної системи, щоб взагалі розслідувати саме ці справи, які не мають кінця. Знаете, ну, через год, возможно, Рябошапки и не вспомнят, а фамилию его забудут. А он убудет во Францию, к семье, там вроде бы хорошо устроились. Но осадочек пойдет на Зеленского. Это будут его репутационные потери, потому что это на ваш генеральный прокурор, на Куралесов. А расплачиваться будете вы, Владимир Александрович, собственным рейтингом. Точно так же, как и с Гончаруком. Поскольку уверен, там, через год, ну, по фамилии его забудем. Ну, і знаєте, ну, давайте подивимося на суть в цілому справ. Ну, одна історія – це справи для рейтингу. Тому що у людей є деяке розуміння, що якщо справа розпочинається, то влада створює проблеми, ну, там, цим людям, мерзотникам, які накрали. Ну, тобто є такий, ну, інформаційний пул, це все знімають суд і так далі, і так далі. Ну, згадайте, суд над Насіровим, да? До речі, він нещодавно зняв себе, наскільки я знаю, всі звинувачення. І тут є деяке відчуття справедливості. Я знаю, що частиною стратегії Зеленського були в тому числі отакі гучні справи і посадки. Я думаю, що в нього в офісі теж розуміють, що економічне диво навряд чи можливо, тому можливе, ну, таке відчуття справедливості. Але, ну, Порошенко ж теж не дурний чоловік. Він все життя займається бізнесом, і в нього батько теж займався, да, підприємництвом ще з часів там, ну, Союзу, скажімо так, був впливовою людиною. Тому сказати, що він робить, ну, навіть корупцію таким чином, що його можна от так взяти і відразу посадити, вважаючи, знову ж таки, те, що зараз будь-який тиск на опозицію сприймається як політичний тиск, ну, це ж теж ілюзія. Але ті сектори, де президент дійсно може впливати, ну, припустимо, корупція на митниці. Ну, чи вдасться їм, ну, це ж величезна сфера економіки, де, ну, власне, корупція існує. Да, ці прізвища нікому не відомі, ну, можливо, з широкого загалу, але це важливо. Рейдерство, знову ж таки, ну, історія, яка пов'язана з корупцією в судах і з, ну, закриттям очей правоохоронних органів, в тому числі, до речі, місцевих прокуратур і так далі, і так далі.
Тобто це ті речі, якими, якби дійсно, ну, і профільне міністерство, і президент приділив увагу, як боротьба з корупцією в цьому секторі, ну, от, припустимо, там, колись Тимошенко зробила таку програму «Контрабанда стоп». Да, да. І люди знали, що це програма там, прем'єра Тимошенко. Ну, там, ефективно чи неефективно, я не можу це оцінити. Ні, економічний результат був. Був да. Результат. Ну, тому таких програм не було презентовано. Вони не є там супер такими відомими, але вони б дійсно допомогли зібрати додатково кошти в державний бюджет, а не закладати. Вони ж кажуть, ще дуже це дивно, прем'єр-ліберал, який веде фіскальну політику, який накладає додатково податки на ФОПи, оці закони, ну, про РРО, це вони подають. Абсолютно, ну, да, вони ж сказали, що вони ліберали. А зараз в нього фіскальна політика і на малих підприємців, і на великих, оці всі ГОКи і так далі, така сама навіть, ну, Азаров тут просто, мабуть, позаздрив. Реанімація налогової міліції, чого стоїть. Да. Я немножко цифр приведу, поскольку от ті наші проблеми, вони давним-давно інтернаціоналізовані. Знаєте, що в Великобританії, ну, украинских контрабандных сигарет на 600 миллионов фунтов стерлингов ежегодно сбывается, из которых треть возвращается обратно в Украину. Поэтому это уже Польша, Румыния курят на наш контрабандный табак, который там во Львове, и за нас возьмутся. Но коррупция на таможне имеет системный характер. То есть она не просто там прекратить поток, чтобы не возили чемоданы в Киев, и на коррупция остановится. Нет, эта коррупция начинается с 200 евро за провоз бусика. Да, вот помним летний наезд Зеленского на таможенников. Чем это обернулось? Итальянской забастовкой таможенников, которые начали по всей форме, не спеша, и какие громадные очереди тут же на словацкой границе, на польской границе, на венгерской границе мы получили. То есть систему с насколько не возьмешь. То есть, ну, по крайней мере, немцы посчитали, что у нас мимо кассы на таможне проходит 200 миллиардов гривен ежегодно. То есть речь не идет о том, чтобы полностью, это нереально, но хотя бы переполовинить, хотя бы чтобы эта, половина этой суммы попадала в бюджет, о, ну, по сути, 10% бюджета прибавочка. Ну, так, але ж, на жаль, уряд завжди шукає гроші в кишенях простих українців. Але чекайте, ну, давайте будемо відвертими, що багато країн проходило період, коли контрабандисти, бандити, олігархи, вони в тому числі вступали в деякий консенсус з владою, коли влада казала, ну чекайте, далі так не можна. Ну, тобто ви не можете далі так робити. Але давайте ви адаптуєтеся і будете заробляти на чомусь там, ну, більш легальному, але теж досить прибутковому. Ну от на ЄС-форум приїжджав, форум цей Пінчука, приїжджав президент Колумбії. Ну, не дивлячись на те, що він отримав премію миру і так далі, вони теж є сімейним монополістом на експорт кави там, і так далі, і так далі. Це, ну, до речі, є прикладом, що його родина прийшла до деякого кулуарного консенсусу, ну, скажімо так, напівкримінальними групами, і, відповідно, просто, ну, таким чином і збільшила бюджет, але вони їх не вбивали, да, там, ну, вони їх не садили, просто прийшли до певного кулуарного консенсусу. І я думаю, що для цього теж потрібно мати все ж таки певну політичну вагу. Тому що для цих людей з колосальними грошима, знову ж таки, якщо ти прийдеш і скажеш, ну, привіт, я реформатор, а хто за тобою, а які в тебе активи? Ну, ніяких. Ну, як ти можеш на них мати вплив, да? Навіть маючи там правоохоронні органи, якщо ти не запропонуєш їм, ну, певну все ж таки перехідну модель. Це неприємні речі, про них мало хто говорить, ну, але насправді ж в багатьох країнах, ну, люди проходили саме через цей от шлях трансформації нецивілізованого бізнесу в цивілізований, але теж великий. Ну, знаєте, я б сказав би... Ну, можливо, в Колумбії картелі Медельїнський і картель Калії два не з'їли государство. И благо, что хватило здравого смысла и прагматизма просто договориться. В том числе и с ФАРК, с левыми, ну, коммунистические партизаны, которые также получали 10% с продажи наркотиков. Ну,
принципе, сегодня эти проблемы в Колумбии почти разрешены. Там нет рая земного, но нет того ужаса, который был 20 лет тому назад. Я коли чую, що треба там, можливо, домовитись ось такими там олігархами, корупціонерами, які мають вплив, які мільйонери, мільярдери, я не знаю чому, але ж мені постійно на думку приходить одне прізвище – Сталін. Я думаю, що він дуже швидко би розібрався. Можливо, якось домовився би з ними, 100%. Давайте ми зараз… Он разбирался, вот, быстро разбирался уже после, давайте, во второй половине 30-х годов. А в 20-е годы он интриговал и выстраивал комбинации. Вот Сталин дуже потребен, и у него есть и воля, и закон была, и все. Дзвіночок в студию, мы чуем у вас. Добрый вечер. Алло. Добрый вечер. Добрый вечер. Харьков Людмила. Вы тоже знаете, приятно. У меня вопрос к вашим гостям. Вот знают ли они о той афере, который провернулся с этим, с каналом «Экспресса» Яценюк. Вы знаете, как-то прошло немножко по всем каналам и затихло. А там он какую-то аферу ведь провернул, да? В курсе ли вы, пожалуйста, ответьте. Что касается канала «Эспрессо», это детишкам на молочишко на фоне таких глобальных афер, как стена на границе с Россией, которая, по-моему, даже Кабанов и Зайцев не останавливает. Вот. Но денег потрачено немало. Были и другие моменты. Но у Арсения Петровича, у него очень мощная лобби в Вашингтоне. И, наверное, это лучшая охранная, сегодня лучшая охранная грамота от пристального интереса правоохранительных органов. И более того, он еще надеется весь белым вернуться в амплуа молодого и перспективного политика. Реформатора. Да. Ну, я просто скажу, что я не знаю деталей там цієї справи. Але певна, що ну, прем'єр, знову ж таки, от, до речі, прем'єр Яценюк, він же так само заходив первинно, як не повністю незалежна особистість. Ну, тобто в нього були спонсори, там Юришев його спонсував, ряд інших ну, людей, яких там називають великими підприємцями чи олігархами. Але потім він вибудовував ну, свої безпосередньо системи, маючи досвід роботи в Нацбанку. І, на жаль, ці системи були не на користь України, а ну, на користь там, себе і певних фінансових груп. Але розумієте, в чому справа? Насправді, от, ну, чому ми говоримо про певний там, консенсус і так далі? Ну, дивіться, в Америці теж є ну, таке поняття, як лобізм. Да? І повірте, воно приносить кошти і державним чиновникам там, у відставці, там, да? І фондам партій, і великим олігархам набагато більше коштів, ніж наша оця от корупція на цигарках. Да? Тому що там цифри просто великі. Але там так само є відкати і так далі, і так далі. І питання просто в тому, що вони заробляють від заробленого. Ну, тобто вони кажуть, що чекайте, ну от дорогу, ми з Андрієм змагаємося за будівництво дороги. Але і я, і Андрій цю дорогу побудують добре за стандартами. Але і я, і Андрій хочуть заробити маржу на державному замовленні будівництва дороги. І ми вже ну, там, своїми способами, інформаційними впливами, чи там, конференціями, чи будівництвом вашої виборчої кампанії намагаємося впливати. Тобто розумієте, ну, чим от, там, Яценюк і інші відрізняються від політиків західних. Тим, що завжди хочуть сісти на поток і заробити з потока, а не заробити з заробленого. От ну, голова адміністрації Порошенка Ложкін, він же намагався створити національне інвестиційне агентство. Вони планували там теж заробляти, але від інвестицій, які залучаються. На жаль, ну, це не досить успішно вийшло, але в цілому, як на мене, ну, це от певна ідея якраз такого кулуарного консенсусу, коли отримуються дешеві кошти, всі в країні заробляють, в регіони поступають кошти, і, відповідно, країна рухається вперед. Ну, расчеты были, к слову, достаточно серьезные, ну, и я видел экспертные оценки, 10 миллиардов ежегодно. Это надо, чтобы мы имели темпы роста 6-7% роста экономики в год. Но вопрос в другом. У нас, к сожалению, по-прежнему, и спустя там, 5 лет жизни по-новому, у нас крадут на убытках, вместо того, чтобы зарабатывать на прибыли.
Я недавно был в одном славном городе на Днепре, который прославился многолетним ремонтом моста. Мост построили с технологиями 60-х годов за 2 года, а его почти 4 года ремонтировали. Так вот, ну, методом, я не следователь, но как бы экспертный опрос. Сколько там есть аборигены, ну, по имени двух бенефициаров городского бюджета? 40% бюджета. Ну, я думаю, правоохранители, эта информация тоже наверняка известна. Но пока все у нас по-прежнему продолжается, рыбалка на телеканале Discovery. Шановні гості, ми з вами все ж таки, давайте повернемося до Донбасу, до миру на Донбасі. І я бачу все ж таки, що дійсно я згоден з Катериною Одарченко, що дуже багато проблем саме приводять до грошей. Я так вважаю, що чому і мир так швидко зараз ніяк не може прийти, тому що то також саме війна – це дуже велике джерело грошей і брудних на крові. Україна висунула ряд вимог для виконання політичного блоку питань Мінських угод. Зокрема, розпуск ЛДНР, повне припинення вогню, розведення сил і засобів уздовж усієї лінії зіткнення, забезпечення роботи ЦВК України, українських партій та змін на виборах, встановлення контролю над непідконтрольною Україні ділянкою кордону. Чому зараз, саме зараз вони ці вимоги висунули, коли вже, скажімо так, ну, всі були готові і треба було далі рухатися? Це от якраз проявлення стремлення понравиться меншинству. Необъяснимое для меня у команды Зеленского, поскольку вот в погоне за этим стремлением понравится меньшинству, рискуешь проиграть большинство, которое тебя и лишится просто базы поддержки. Ну, 7% да. За минулый месяц уже рейтинг президента впав. Ну, там наслоилось, там не только. Да, все ждали же чуда, что вот прилетит другой волшебник, ну, воспринимали едва ли не как волшебника. А чудес не бывает. Первое, мир. Ну, мира по-прежнему нет, ну, пусть там через день, но наши парни гибнут на линии соприкосновения. Вот я бы, собственно, ставил бы более приземленную задачу, просто чтобы украинские дома перестали приходить похоронки. А уже все остальное, неважно, там, выполнена будет формула Штайнмайера, не выполнена, выйдут ли миротворцы, но вот это. Второй момент, тарифы. Очень болезненная тема. Здесь, судя по заявлениям, как говорится, просвета нет и не будет. Третья тема – земля. Знаете, ведь никто, ну, так как нас сегодня агитируют за распродажу земли, ну, я помню, в 90-е годы, вот придет эффективный собственник, и все наладится. Но с таким же энтузиазмом, как профукали промышленный потенциал страны, профукают ее аграрный потенциал. Но это тоже уже минусует Зеленского. И можно так продолжать, там, по-моему, страна, там, 10 причин, но работают именно наиболее мощно против Зеленского. Давайте мы зараз причины. По цим, все таки причинам еще пройдемось, потому что у нас еще трохи есть часу. У нас есть дзвіночок. Мы вас слушаем. Добрый вечер. Алло. Добрый вечер. Добрый. Вы чуете, да? Так, так. Вы в эфире. Да. С Вінничини вас турбует. Хай, будь ласка, скажуть коротко. Чому ми від президента до президента, від хорошої команди до ще кращої команди, живемо гірше, гірше і гірше, і всі знають виходи з ситуації, де кошти взяти, як продати, як купити, з ким зв'язати, Штайнмайера, табличку множення, все знають, а держава гине. Поясніть, будь ласка, дуже дякую вам. Все очень просто, потому что наши политики в течение четверти века, сменяя идеологические вывески, сменяя векторы геополитической ориентации, ну, чем они занимались? Под громкими лозунгами занимались личным обогащением. А люди чем занимались? Думали о своем выживании. Но проблема в другом. Пока у нас идеи будут прикрытием для бизнеса, на политике, на власти, а не средством реализации национальных программ, ничего не изменится. И проблема еще в другом, в самих нас. Ведь, знаете, мы можем сменить власть на Майдане, это мы дважды показывали, но мы не можем заставить, не научились власть выполнять то, что она обещала людям.
И зачастую по-прежнему голосуем сердцем, а не холодным разумом. Ну, дивіться, я в цілому своєю практичною діяльністю працюю з політичними партіями, силами. І, ну, дивіться, проблема, по-перше, в тому, що в нас немає справжніх політичних партій. Ну, тобто, чому? Тому що... Ви маєте на увазі ідею, ідеологію? Я маю на увазі як ідеологію і чіткі маркери, да, тому що, ну, можна сказати, да, там ми... християн-демократи. Але це українцю нічому не скаже, які саме економічні маркери, економічні кроки християн-демократи будуть робити. Ну, тому що це не вчиться в школі і в цілому це незрозумілі матриці. Але якщо партія каже, дивіться, ми за протекціонізм, да, і за підтримку внутрішнього виробника, це чіткий маркер, що, дивіться, ми не хочемо відкривати ринок для всіх. Ну, припустимо, от зараз вбивають українську фармацевтику, щоб закуповувати все міжнародне. Ну, тобто партія каже, чекайте, ми от за українське. За українського виробника, за українського, ну, відповідно, вторинну переробку і так далі, і так далі. І потім зрозуміло, що законопроекти, які подає ця партія, мають це відображати. Дивіться, воно не з'являється за рік і місяць. Партію не можна побудувати за ну, 2 місяці виборчої кампанії. Ну, я так думаю, сталося, що у нас з кожною владою там на 2-3 роки нові дивіться, партії з'являються. Дивіться, це не партії, це політичні проекти. Партії всього там 450, і в принципі, якщо ви маєте там, ну, певну кількість коштів, ви можете піти там до професіоналів і купити собі партію хоч завтра. Але я говорю не про юридичну особу, я говорю про спільноту людей, яких потрібно як діаманти збирати по всій країні, які мають інвестувати в партію або гроші, ну, кожен в своєму об'ємі, хтось 20 гривень, хтось 20 тисяч, але, ну, по-хорошому, якщо... Щоб, ну, кожен член партії був суб'єктом. Абсолютно, або роботою, або роботою. Тобто, якщо ти студент і не маєш коштів, ну, йди, агітуй там, або збирай підписи, або роби ще щось. Тобто, тут українцям потрібно зрозуміти, що після періоду пострадянського шоку, де партії, ну, їх не було і не могло бути, ну, окрім однієї партії, нам потрібно навчатися політичної культури. І тут держава знову ж таки не дає цих навиків, тому що у нас уроки права, якщо я не помиляюся, в шкільній програмі 1 рік там в якомусь відносно несвідомому віці. Да? Потім люди просто не розуміють, на що це треба, що таке державне управління і чим взагалі Кабмін відрізняється від адміністрації президента. І, відповідно, якщо люди розуміють, що, ага, я знаю партійця, припустимо, там, пана Івана, я знаю, що пан Іван займається в нашому районі втіленням, відповідно, програми партії, я знаю, що пан Іван там має певну програму на роботу в міській владі, дуже детально, ну, тобто, дуже детально, навіть там це зараз можна оформлювати місцевими ініціативами і так далі, тоді я можу розраховувати на пана Івана. Пані, я його маю знати зараз... більше, ніж один тиждень. Від цього в ці проблеми. Так, так, ми зрозуміли, я вас підтримую. До речі, тому що дійсно кожен українець повинен бути суб'єктом, він повинен сам розбудовувати цю партію, тоді йому буде ну, легше і приймати участь на виборах. Ми зараз ще один дзвіночок в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Так, так, слухаємо вас уважно. Скажіть, будь ласка. Алло. Да-да. Ви мене слухаєте? Так, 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 ми чуємо вас. Задавайте питання. Я все время думаю, почему все время возникают вопросы всевозможные. Но они же не касаются, как вот страна должна развиваться. Ну ведь ни одного вопроса нет, а как должны работать заводы, чтобы поднимать экономику. Вони розвалюються, а ні одного слова немає абсолютно. Дякуємо, дякуємо, шановні гості, по декілька слів, тому що у нас 1 хвилина. Будь ласка. Я просто, опять же, чтобы было понятно, приведу пример. Словакия 20 лет тому назад не выпускала ни одного автомобиля. Вся автопром остался в Чехии после развода. Но там был такой популист премьер Мечер. Переболели этой болезнью. Сегодня Словакия выпускает 1 миллион 200 тысяч автомобилей в год.
Последній відкрив автозавод, ніж, по-моєму, Ягуар. Тобто Ландор, все залежить від уряду? Так, да, так. Да, якщо уряд хоче зробити, то він це буде робити. І компетенції. Будь ласка. Ну, це все залежить від компетенції. І, по-друге, знову ж таки, ну, коли ми будемо вимагати від програми партії чітких дорожніх карт, що ми робимо, які не суперечать одне одному, да? То, відповідно, тоді ми будемо і розуміти, чим одна партія відрізняється від іншої. Так не голосуйте тоді за політичні партії, які декларують, вибачте, все буде зашибісь і не пояснює, яким чином. Ну, так зараз програма Кабінету міністрів прописана. Все буде зашибісь, як кажуть наші гості, і не пояснюють, яким чином. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм-аналітика» і я, її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі.